наш батько, наш син, наш брат, наш чоловік, наші герої. Сьогодні на фронті немає чужих чоловіків. Це все наші рідні земляки, ті, які захищають кордони держави, ті, яких ми чекаємо і яким присвячуємо сьогоднішній випуск «Незвіданого Закарпаття». Слава Україні! Сьогодні ідеї Революції Гідності набули іще потужнішого звучання. Замість саморобних щитів та дерев'яних палець у наших руках справжня зброя. Із барикад ми перейшли на фронт. І цей фронт у кожного свій. Кожен українець сьогодні є героєм. І кожен по-своєму воює за перемогу, перебуваючи на передовій або у тилу. До останнього не вірилося, що він туди їде. І воно якось так швидко було. Він навіть не прощався. Це було вночі. Він їхав спочатку на базу до Мукачева, а тільки потім їх переправили вже конкретно туди, в зону АТО. Напевно, дійсно, до останнього не вірилося, допоки не забрали і не відвезли туди. Перші такі розмови наші були, як для мене з Нахмелкою, я сміялася, що сильніших забирають, а вас не беруть. І тут якийсь із днів він дзвонить і каже, я поїхав. Поїзд відправився. Син, він срочник. Тобто він уже 2 роки тепер весною, як він служить. Так сталося. От, стався Майдан, потім війна, і отак він залишився далі. От, і тому все на своя історія. А чоловіка мобілізували, він не став відмовлятися, звичайно. Він є спеціальність військова підходяща, і тому син там, і я йду туди же. Мій батько поставив сім'ю перед фактом і сказав, що за чим я маю доглядати, там маленьке господарство в мене, я за межами Ужгорода проживаю, так, тобто, що я маю робити інколи раз у тиждень, тобто, такі маленькі настанови. І, звичайно, життєві такі настанови так само. Тому що мій батько їхав, не знаючи, чи він повернеться. Жодного дня пані Наталія не може прожити без танцю. Це її призначення, її робота і спосіб перебороти найважчі хвилювання.
повністю, звичайно, ти не можеш відключитися, тому що, на жаль, це зараз повсюду, це зараз зі всіма, і ну, я, напевно, не буду знати ні одної людини, яка би змогла від цього відключитися повністю, або це би був якийсь, не знаю, безчуттєвий робот чи що. Звичайно, якось стараєшся переключатися, поринаючи в роботу, в танці, ну, але, звичайно, все одно це завжди зі мною і завжди воно при мені. Саме головне – це те, що завжди людина живе з надією на краще. І, ну, наприклад, у виставі це проявилося тим, що ми змінили кінцівку, так? Що головний герой, він не помер, а він продовжував жити, мало того, повів за собою й інших. Я дуже надіюся, що це якось, ну, можливо, матеріалізується в теперішньому становищі. Можливо, якось так. Ну, але, звичайно, це завжди людина живе з надією. Вопреки всему. Я би хотіла цей свій виступ посвятити своєму братові, який зараз знаходиться в зоні. Як відреагував брат, коли дізнався, що ви йому присвятили свій? Передавав відразу вітання, передавав привіт, був задоволений. Навіть мама мені передала дослівно, сказав, моя любима сестричка, якось так. Ну, було приємно. Зазвичай він більше спілкується з мамою. Пару разів я спілкувалася з ним. Єдина його фраза – у мене все добре, все нормально, не переживайте. Деколи, можливо, є більше зв'язку, він деколи може трошечки щось там розказати. Буквально. Навіть жартує десь трохи. Так, нещодавно я в нього запиталася, що ти їв. Він мені відповів фетучині, італійську страву, італійські макарони. Ну, подумати, фетучині в зоні АТО, так? Я думаю, що це вже їх якось підтримує, те, що вони ще можуть шуткувати, вони ще в силі тримати в собі якийсь гумор. Брат Наталії Олег уже вдруге поїхав в зону АТО. Хоча його дружина працює в Польщі, чоловік не вирушив за кордон. Він пішов захищати нашу державу. Олег не такий, щоб відмовитися, якщо так кожен зробить. А з другої сторони, ну, рано чи пізно все одно прийдеться, він військово зобов'язаний, тому повинен виконувати свій обов'язок перед державою. З якими словами ви його пробуджали? Були якісь такі от настанови або прощання, які от, щоб давали йому там сили? Ну, кажу ще раз, він дуже швидко це все робив, щоб довго не прощатися. Швидко поїхав, щоб лишні слова не тривожили, тим більше, що, ну, особливо мама це дуже важко сприймала і переживала, і до сих пір переживає кожен день. За великим чоловіком стоїть велика жінка. У кожного солдата є щит, котрий не проб'є жодна ворожа куля. Це молитва рідних. Війни були в усі часи, скільки людство існує, весь час були війни. І така була жіноча доля, що коли це випадало на людську долю переживати війну. А знаєте, я колись згадую, мій дідусь сказав, що кожне покоління має пережити одну війну. Треба розуміти, що чоловіки, от їхня роль значальна, така первісна, архаїчна, я не знаю. Це є воїн, захисник, мисливець і так далі. І тому це відбувалось завжди. І завжди ми попадали в ситуацію, що і чоловікам доводилось воювати, а жінкам чекати і погоджуватися з тим. І тому нема на то ради, як, ну, бути тою жінкою, на долю якої випадає ось така задача.
серце Катерини В'ячеслав почав завойовувати більше 3 років тому. Щоправда, тоді дівчина не звернула на свого героя достатньої уваги. Але вже навесні минулого року їх любов отримала другий шанс. Ну, звичайно, попала на його сторінку в інтернеті. Це було день народження. Я привітала. І з часом почали переписуватися, знову по телефону спілкуватися, зустрілися. Раз, другий, третій. Ну і після того вже потрошки спробували строїти стосунки. День чи два тому я дізналася про те, що після нашого знайомства він поспорив з кимось із своїх друзів про те, що я буду його дружиною в майбутньому. Провожала, знала, що їде, що не буде його якийсь період часу. Було важкувато, але не настільки, тому що не знала, куди, що і як. Коли знаєш, що людина їде просто на навчання, ти ж її відпускаєш з хорошими думками тільки. Навчання, знаєш, все буде добре, значить, це якби і для нього краще. Боялася, переживала, чекала дзвінка, смс-ок. Ну, завжди хотіла, щоб був на зв'язку. Але в той же момент я ще не була на всі 100% впевнена, що це та людина, за яку я буду переживати до кінця своїх днів. Один момент я як йокнула. Одна з ситуацій, коли мені подзвонили його друзі, сказали, що він попав в обстріл, не знаю, що як, не виходить на зв'язок ні по рації, ні по мобільному зв'язку. І тоді зрозуміло, що мені стало якось не по собі, я почала переживати, я собі не могла місця знайти. Тоді зрозуміло, напевно, це моє, якщо я так це все важко переживаю, переношую, відчуваю. Тільки мобілка задзвонить, чи з повідомлення прийде відразу шорох. А що там? І марно, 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 дзвінок марно, не той. А коли побачила, що це все-таки він дзвонить? Радості було більше, ніж, не знаю, дуже багато радості. Ти плакала, коли чула, що він телефонує від радості? Бувало і таке. Бувало від радості, бувало, коли в телефоні чула постріли, плакала від переживань. Бувало і плакала просто, коли не виходив на зв'язок. Було таке, що посварилися і не знаю, чи це просто зі злості, чи обоє такі гордовиті, що ніхто нікому не дзвонив, ніхто нікому не писав. І знову ж таки, я сиділа в той момент у новинах в інтернеті і все сиділа, чекала, читала, дивилася. Доки ввечері, майже години біля 5-6, мені не прийшла смс-ка, в якій був так, що, можливо, це остання смс-ка від нього, що дуже сильно любить. І кінець смс-ки закінчився просто словами «папа». Було і таке. Робила. Сильно плакала, бо я просто собі уявляю. Плакала, дзвонила, писала. Телефон просто з рук не залишала, поки не прийшла мені смс-ка, що все нормально. Це десь через 2 години було. І весь час я була на телефоні. З надією, що все-таки підніме, чи відпише, щоб хоч трохи спокійніше було, що все нормально. Ну, я собі у голові прокручувала завжди слова там «Божечко, допоможи, нехай він з'явиться на зв'язок, якщо він з'явиться, якщо все буде добре. Я більше ніколи не буду там думати про погане, я більше ніколи не буду там брехати, я більше ніколи не буду погані вчинки думати, я більше ніколи не буду людям не довіряти, я ніколи. Я обіцяю, що буде так, я змінюся в тому плані, я змінюся в цьому плані. Тільки, щоб він вийшов на зв'язок і все було добре». Кожен чекає свого бійця. Та чи готові ми зустрітися із ними віч-навіч? Чи готові ми спілкуватися з людиною, яка щойно повернулася із війни? Для того, аби підтримати та допомогти родинам бійців АТО, Наталія Братасюк вирішила створити групу психологічної підтримки. Ну, найперше, це якась доосвіта, психоедукація, просвітницька якась робота в тому сенсі, що вони мають знати особливості
психологічні, емоційні особливості хлопця, який повертається з зони АТО, з військових дій і так далі. Що він переживає, як він психічно може виглядати, що з тим робити. Бо молоді інколи здається, що я його люблю, і там море по коліну, і ми все подолаємо. Але коли починається щоденне життя, а він ніяк не може адаптуватися соціально тут до цих умов, він ніяк не вигружається нікуди емоційно, він застає вдома, він не може, він є дуже такий вразливий, чутливий, вибухо такий небезпечний ніби, та? Тобто емоційно якийсь інакший. Дівчата, вони ж пам'ятають, який той хлопець був, як вони будували стосунок, і вони по тій же моделі взаємодіють, то абсолютно правильно кажете, але зіштовхуються з тим, що це неадекватно виходить, і воно не працює. Я щось не вмію, я щось уже не знаю про того хлопця, він інакший. Треба розуміти, що в армію йдуть поступово, а додому приїжджають за день-два, так? І тоді вони дуже швидко міняють реальність і не можуть швидко включитися сюди. А ще одне діло так ментально включитися, інше діло емоційно стати відчувати, спробувати якось відчувати цю нову реальність, яка так швидко змінилася. І то дається найскладніше. Для того треба також і дівчатам щось знати, і воякам щось знати, з чим вони мають справу, що те, що вони відчувають, це не про те, що я її розлюбив. Треба почекати, дати собі час, бо не зрозуміло, що ти насправді відчуваєш. Дбати про себе все-таки, тобто про власні якісь духовні потреби, емоційні, тілесні і так далі. Тобто всі ресурси, все, що тобі зазвичай в житті приносить радість і наповнює тебе емоційно, то ну, вартує привнести все-таки. Бо іначе ну, можна пити з тієї криниці, яка повна. Якщо не наповнюватись, то і нема що віддати. Рідні бійців АТО створюють найсильніший тил. Вони мають активну громадянську позицію та переконані, вбиває немобілізація. В першу чергу нас вбиває байдужість. Якби ми були згуртованою нацією, консолідованою, ми би не мали цієї ситуації і війни, яку ми маємо зараз. Ще не пізно об'єднати свої всі спільні зусилля, щоб уникнути подальшої війни вже в Києві, у Львові і в Ужгороді. Так. То я раджу спілкуватися з тими людьми, з атовцями, які повертаються. Це буде корисно для обох сторін, так. Тому що певна дезінформація проскакує, йде інформаційна війна. Україна перебуває в блокаді міжнародній так само. Це не тільки міжнародна підтримка, а й блокада. І тому часто ми не чуємо, як сотнями ворожих солдат лягають щодня. Тобто, ну, а це відбувається так, і завдяки героїзму наших воїнів. Борис із батьком почав активно відстоювати інтереси українців ще із перших подій Майдану. Коли ж ситуація у державі досягла точки кипіння, батько Бориса без жодних сумнівів вирішив воювати. Я взагалі дізнався за декілька днів вже до відправки мого батька в АТО, тому що я як таки їздив по Україні, по різним навчанням, по тренінгам. Ну і так само я працював в охоронній фірмі, і коли я повернувся вже в Ужгород, батько мені каже, що днями я від'їжджаю. Так, він сказав, готую чищу берце, чоботи, він каже, ну, пора. Кому, як не мені, тому що ну, в першу чергу досвідчені вояки мають іти. Він зголосився добровольцем, він колишній військовий, так, і зараз перебуває в зоні бойових дій. Ну, надіюсь, що найближчим часом повертається на ротацію. І поки Борис старший перебуває на передовій, Борис молодший наближає перемогу щоденною волонтерською діяльністю. Організація «Закарпатська громада» впевненими кроками розширює свою роботу із місцевого на всеукраїнський рівень. Зараз ми тільки починаємо працювати в тій сфері, тому що як такої волонтерської структури чи громадської організації, яка цілеспрямовано вже мала великий досвід і працювала в цій сфері, нема ще в Ужгороді. Тому ми пішли тим шляхом, тією дорогою, коли ми шукаємо співпрацю з іншими громадськими організаціями, і студентством, і з кваліфікованими юристами. Тобто зараз ми плануємо до березня місяця сформувати цю команду, яка на волонтерських засадах буде працювати, надаючи допомогу членам, родинам і атовцям,
самим, які повертаються на ротацію. Так. Отримане статуса атовця, так, який перебував в цій зоні, так, і це безперечно і фінансові питання, і це допомога родинам загиблим. В Закарпатській обласній державній адміністрації знаходиться комітет солдатських матерів. Адже материнське серце – це найточніший радар. І наші жінки не готові просто сидіти, склавши руки. Вони активно працюють для того, аби підтримати українських бійців. Ідея виникла випадково. Це якби було розпорядження президента усне про створення комітетів солдатських матерів у всіх областях. Я, як громадський активіст, займалася питаннями земельних ділянок сімей загиблих в АТО, безпосередньо, які проживали в місті Ужгород. І випадково натрапила в Фейсбуці на таку інформацію про те, що пан наш Яценюк не включив в Закарпатську область єдину в транш про виділення коштів. 100 мільйонів гривень пішло на отримання сімей загиблих в АТО, отримання квартир, кошти, якби, які мали бути виділені для цього. А Закарпатська область знову не увійшла у ці списки. Там зібралися були матері, дружини, сестри учасників АТО, і ми створили комітет. Сама ідея полягає в захисті сімей учасників АТО і безпосередньо вже учасників АТО – соціальні, юридичні і медичні. Ми взяли цю функцію як волонтери, на громадських засадах ми працюємо, створили обласний комітет, і зараз уже в кожному, у нас лишилися лише 4 райони, де немає комітетів. Наразі створено комітети у всіх районах, крім Хуського, Іршавського, Міжгірського і Тячівського. Наші герої чекають своїх рідних і вірять, що побачать їх найближчим часом. Приємно, що під час підготовки до випуску програми сталося дві радісні події. Із АТО живим та неушкодженим повернувся батько Бориса Кондратюка. Це був останній день перед від'їздом, ввечері вже ми, декілька годин до від'їзду. Ми стоїмо, щось розмовляємо, таке як пауза мовчання, мовчимо, і він говорить, якщо я повернуся, я одружуся. Як ти на це відреагувала? І приємно було, і неочікувано, і в той же момент я посміхнулася. Я не була впевнена тоді, що саме він мені потрібен як чоловік. Чи впевнена ви, Катерина, в тому, що своєю жіночою ласкою, ніжністю, любов'ю ви будете берегинею вашої сім'ї і вірною дружиною для Десяслава? Так, впевнена. Мені навіть до сих пір, можливо, моментами і не віриться, що саме він є моїм чоловіком. Ти щаслива? Так, щаслива. Я не думала, що витримаю ці моменти, це все. Слава Богу, витримала, все добре, все прекрасно, чудово. Подорослішала за цей час? Так, да, дуже. Що помінялося в тобі, як ти відчуваєш? Ну, якось до всього навколишнього почала зовсім по-іншому відноситися. Зовсім. Могла б уявити життя без нього? Думаю, ні. Я його просто і не пробувала уявити таким. Ну що ти готова заради цих стосунків, якщо чи так станеться, що йому доведеться знову їхати? Я казала, що візьму автомат і поїду разом з ним. Сьогодні ми є свідками того, як, незважаючи на жодні критичні події, створюється нова українська родина і нова українська реальність. Ми віримо, що перемога уже близько, і зовсім скоро ми відкриємо нову сторінку історії України – сторінку миру. Ми мусимо вірити в те, що буде все добре. Інакше, як ми себе будемо налаштовувати, так воно тільки буде.
думати тільки про хороше, не думати, що щось погане може статися, не сидіти в інтернеті, читати всі новини і поменше дивитися по телевізорі новини. Війна Росії, агресор з України, взагалі поміняла частково навіть наш менталітет. Ми стали згуртовані і вийшли з цієї блокади. Тобто ми консолідувалися, тобто як Закарпаття, так і Схід. Ми переможемо однозначно, просто якою ціною? Треба це не забувати. Чим ми будемо небайдужі, тобто чим більше ми будемо активні, згуртовані, тим менше ми будемо мати жертв і скоріше отримаємо перемогу. Перемогу заради наших дітей, заради нашого світу майбутнього.